Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі UA Тернопіль. У ці хвилини відбувається відкриття художньої виставки «Сонячна весна» в бібліотеці для дорослих номер 8 на вулиці Лепкого, 6 у Тернополі. Її авторка – 17-річна тернополянка із синдромом Дауна Лідія Олійник. Виставка складається із 28 картин, які дівчина виконала гуашю. Лідія пише картини з 5 років, повідомила голова громадської організації «Центр Бебіко» Ольга Гордієнко. Виставку відкриють з нагоди Міжнародного дня людей з синдромом Дауна. Вперше його відзначили у 2006 році, а в грудні 2011 року Генеральна асамблея ООН запропонувала відзначити цей день усім державам і міжнародним організаціям, аби підвищити рівень поінформованості суспільства про синдром Дауна. Більше про виставку розповімо о 17:10 і дивіться про це на нашій сторінці у Facebook UA Тернопіль. У ці хвилини у Тернопільському прес-клубі співорганізатори 4-го благодійного віденського балу Маріанна Балабан та Тетяна Шершун передають прилади для гематологічного відділення дитячої міської лікарні, які купили за кошти виручені на балу. Тоді організатори благодійного заходу зібрали 37 тисяч гривень. Бал відбувся 9 березня у Тернополі, повідомила співорганізатор благодійного балу Маріанна Балабан. Більше дивіться о 17-й годині. «Не кіпішуй, голосуй» – таку просвітницьку акцію о 15:30 на театральному майдані обласного центру проведуть члени коаліції громадських організацій «Тернопільський центр реформ». Під час заходу учасники громадських організацій допоможуть перевірити, чи є людина у списку виборців, відповідатимуть на запитання щодо виборів, показуватимуть, де шукати передвиборчі програми кандидатів. Також організують вікторину із запитаннями про вибори та обов'язки президента України та перформанс, який має мотивувати людей йти на вибори, розповіла керівник секретаріату коаліції громадських організацій Тернополя Марія Іщенко. Ми наголошуємо всім, що це не політична акція, і ми жодним чином не агітуємо за будь-якого кандидата. Найважливіше для нас це пояснити людям сам процес, тобто яким чином, де саме ж потрібно шукати програми кандидатів. Також розробили інформацію для людей, такі буклетики, де можна перевірити, чи є в списку виборців. Також буде невеличкий перформанс, де будуть спеціально одягнуті люди, які представлятимуть різні такі категорії населення. Наприклад, студент, який буде говорити, що мені все одно я не голосуватиму, бо я поїду за кордон. Також пенсіонерка, яка буде говорити, що я обираю твоє майбутнє. Тобто це більше заклик до молоді, що молодь повинна йти на вибори і вибирати, тому що їм далі жити в цій країні. Тобто це будуть різні дві особи, які будуть мати такі компромативні фрази, але в той же час це для того, щоб люди задумалися, що насправді кожен голос важливий і вони повинні йти на вибори. За словами Марії Іщенко, таку акцію у Тернополі проводять вперше. Захід триватиме впродовж 2,5 годин. Участь візьмуть 20 членів Тернопільського центру реформ. На місці події будуть наші кореспонденти. Репортаж дивіться о 19-й годині. Коаліцію громадських організацій «Тернопільський центр реформ» створили у 2017 році. До неї входять 28 громадських організацій Тернополя. Її члени займаються розробкою і впровадженням реформ в обласному центрі, повідомила керівник секретаріату коаліції Марія Іщенко. І сьогодні в день не перекриватимуть рух транспорту на вулиці Січових Стрільців, повідомила речниця патрульної поліції Катерина Басалига. За її словами, про час перекриття повідомлять пізніше. 21 і 22 березня мають перекрити рух транспорту на вулиці Січових Стрільців за потреби. Це рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету, повідомила керівник прес-служби міськради Мар'яна Зварич. Раніше прийняте рішення до звернення державного підприємства спеціального зв'язку для доставки документів виборчого процесу було надіслане до міської ради. Нагляд за організацією руху транспорту та пішоходів здійснюватиме управління патрульної поліції в Тернопільській області. Понад 60 пар шкарпеток продали працівники громадської організації «Центр Бебіко» під час флешмобу «Кольорові шкарпетки», щоб підтримати людей із синдромом Дауна. Пара шкарпеток –
коштувала 21 гривню, зібрали понад 1260 гривень. Ці кошти віддадуть, щоб частково оплатити відпочинок дітей із синдромом Дауна, на який вони поїдуть влітку у село Буяна Чернівецької області. Всі охочі можуть долучитися до флешмобу, для цього потрібно надягнути різні шкарпетки. Ті, хто долучиться до акції у цей день, мають зробити фото із хештегом «Lots of Socks» і виставити його у соцмережах, повідомила організатор акції і голова Ольга Гордієнко. Відрання в нас стартувала акція «Кольорові шкарпетки». Це в місті люди, ті, хто знають про цей день, одягають кольорові шкарпетки, долучаються до наших заходів і підтримують, зокрема, людей сонячних. Вже масово відрання отак одягають, отак сонячно складають. От саме цікаво, що не обов'язково, щоб ці шкарпетки були брендовані наші. Це можуть бути любі різнокольорові шкарпетки. Перш за все, щоб люди відчули, як коли постійно на неї концентрується увага. Відповідно, є люди такі, як от мій синочок, на якому постійно концентрується увага, і поки він ще маленький, він цього не розуміє. Але з віком, відповідно, ці ж люди йдуть в нормальному розвитку, і для них це, можливо, якесь неприємно. І от кожна людина повинна пережити цей день. Так, ти одягнула кольорові шкарпетки, на тебе сьогодні всі звертають увагу, але ти їх прийшла додому і зняла. А такі люди живуть з цим постійно. З постійною такою більш увагою, концентруються і увагу на них. І ця акція для того, щоб люди зрозуміли, що такі люди, як дітки чи люди з синдромом, вони є звичайними людьми, і не потрібно на них концентрувати увагу, просто вони живуть так, і всі останні. Акцію «Lot of Socks» у Тернополі проводять з 2010 року з нагоди Міжнародного дня людини із синдромом Дауна. Благодійний проєкт «Про милосердя» репрезентували у Тернопільському благодійному фонді «Карітас». У межах цього проєкту організовують доставку гарячих обідів людям з інвалідністю, які проживають у Тернополі. Сьогодні приготували 5 порцій і розвезли їх людям з інвалідністю. Коли будуть возити цей обід, очевидно, що в час перед обідом, так, щоб людина відчувала, що вона обідає. Ми вибирали, перш за все, людей, і це було домовлено з ініціатором цього проєкту, паном Сергієм Кичулою. Ми вибирали людей із нашого проєкту, який називається «Домашня опіка». Це є проєкт по стареньких, літніх, одиноких людях. Десь в процесі і в часі ми будемо це розвивати. На більшість людей будемо пошуківцями не тільки із підопічних проєкту «Карітасу», а також будемо спільно із міською радою, з відділом соціального забезпечення ставати пошуківцями тих людей, яких, можливо, ще «Карітас» не помітив або про них не знає, і десь також їм в часі возити ці обіди. Співзасновники проєкту «Про милосердя» – Тернопільський благодійний фонд «Карітас» разом з волонтерським лідерським рухом та громадським об'єднанням «Файне.ua», повідомив координатор проєктів громадського об'єднання «Файне.ua» Юрій Кулик. Більше про це дивіться о 17-й годині. На цьому у мене все. О 17-й з вами зустрінеться моя колега. І нагадаю, що наші новини також можете дивитися у Ютубі, на нашому каналі «UA Тернопіль», а також на сторінці «UA Тернопіль» у Фейсбук. До зустрічі!